Били не по Охматдиту, а по Петріоту. Чи ж то пак сам Петріот ударив по Охматдиту. Кадри руйнувань – це постановка. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь VoxCheck і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал і пишіть в коментарях, яке найабсурдніше виправдання воєнних злочинів Росії ви бачили. Насправді в Охматдит влучила ракета «Петріот». Це фейк, який росіяни поширювали в мережі, і він доволі швидко знайшов місце у головах українців. Мені навіть вдалося підслухати жваве обговорення цього біля під'їзду. Ви скажете, ну все ж може бути. І якщо так, то пропаганда спрацювала і на вас. А ми спростовуємо. Як встановили слідчі СБУ, РФ ударила по дитячій лікарні крилатою ракетою Х-101. На території лікарні знайшли її уламки з номером. І якщо ви не вірите в звіти СБУ, то маємо ще аргумент. За однією з версій росіян, так, тут вони теж згоди не дійшли. Це або американська ракета ПАК-3, яка застосовується в зенітно-ракетних комплексах «Петріот», або ж ракета AIM-120, що використовується в ЗРК НАСАМ ЗСУ. Однак, як ми вже сказали, відео прильоту є, і за силуетом ракети легко можна вичислити, що ж це за одна. На відео теж чітко видно, що це Х-101. Ось як виглядає ця ракета. А ось фрагмент з відео. Ми бачимо той самий округлий ніс ракети та двигун у хвостовій частині. Ракети ПАК-3 та AIM-120 двигунів на тому місці не мають, а носив них гострі. Також на відео чути характерний звук двигуна ракети саме Х-101. І загалом такий обсяг руйнувань могла спричинити лише крилата ракета. Інша версія, що ракету підбив перехоплювач ППО, тому вона і впала на лікарню. Однак знову в пригоді стає відео. В Інституті вивчення війни зауважують, що ракета не виглядає пошкодженою ППО. Траєкторія її польоту теж не вказує на підбиття. До речі, про руйнування. Як вам таке? Жодна дитина в Охматдиті не постраждала. А що ж ми тоді бачимо на усіх цих кадрах? Було попередньо два, ми ще знаходились на поверху. Потім, коли ці два були такі, ну десь далеко були вибухи, ну ми потім спустилися. Внаслідок атаки РФ на дитячу лікарню з травмами госпіталізовано 8 дітей. Кадри з-під Охматдиту – постанови. Чули таке? Ми, на жаль, так. Адже росіяни вкинули цей фейк відразу після того, як стало відомо про місця влучання. Здавалось би. Ну хто взагалі в таке може повірити? Однак це один фейк із безлічі, а росіяни вкидали безліч версій навмисно. Зазвичай така тактика використовується для того, аби від кількості почутого люди почали сумніватися. Якщо ви знаєте тих, хто теж почав сумніватися, задайте йому логічне і просте питання. Як можна було зрежисувати приліт ракети, який, до речі, зняли на відео із багатьох ракурсів? Згодом того ж дня стало відомо, що Україна скликає позачерговий Радбез ООН у зв'язку з ударами Росії по цивільній інфраструктурі. Росіяни ж назвали це фарсом та постановкою, як у Бучі. Порівняння з Бучею вони застосовують кожного разу, коли Україна висуває звинувачення проти Росії. Нагадуємо, на початку квітня після звільнення міста Буча на Київщині на вулицях та в будівлях знайшли велику кількість цивільних. Тоді теж лунали заяви про постановку, а у злочинах хто тільки не був винний. Лише не Росія. Злочин інший, тактика та сама. Продукувати брехню, аби заплутати людей. Хай губляться у версіях. Примітно, що кожна теорія хоч і відрізняється у деталях, однак підтримує єдину тезу. Росія тут нібито ні до чого, це все нібито зробила Україна. Тож важливо розуміти різницю між іншою точкою зору та відвертим наклепом та брехнею. Та перевіряти інформацію, котру споживаєте, аби не плутати перше з другим. Підписуйтесь та поширюйте відео, щоб всі знали про злочини РФ.